Привіт, нащадки, 7 червня 2023 року, середа сьогодні на календарі. Їду в епіцентр, ну поки що йду на зупинку, поїду в епіцентр купляти дискову пилу для болгарки. Буду продовжувати робити полички в коморі. Комора! О, я продовжую облаштовувати комору. Не перемикайтеся. Можливо, буде щось веселе, ржачне. Мені вже весело. З вами, народе, найледачіший предок у світі. Ваш предок Павло Кушнірук. Шкода, нема майстерні, але то нічого, по всій хаті. Це початок. Ремонт буде зроблений у всій квартирі. Отже, монтаж каркасів завершено. Починаємо робити полички. На вечерю ніхто не відміняв. Картопелька смажена і картопелька варена. Варена на роботу. І вам смачного поїсть. Тут будуть інструменти все. Повністю. Туди взуття. І, мабуть, для одягу. Все, що хотів сьогодні, зробив. Головне точило прилаштував. Кожного разу десь шукав, і комусь тримати його треба було,
щоб нагострити ті самі ножі, припустимо. Далі полочки будуть для інструмента. Хай щастить!